Будь-яке свято має свою історію. Є вона і у Нового року. У 20 столітті на теренах радянської держави новорічне свято перетягнуло на себе ковдру від Різдва, але набуло нових традицій, атрибутики і головних героїв. Святкування відбувалося під бій курантів і виступ першої особи держави з неодмінною окрасою стола, шампанським і мандаринами. Ми продовжуємо нашу розповідь «Погляд крізь роки на свята і будні». Українські традиції святкування Нового року змінювалися кілька разів. У наших пращурів Новий рік збігався з початком землеробських робіт і відзначали його 22 березня. Поступово із розповсюдженням у східних слов'ян християнства і запровадженням візантійського календаря Новий рік було переносено на 1 вересня, а потім на 1 січня. У східних слов'ян дуже довго йшла така собі боротьба між новими християнськими тенденціями та слов'янським язичством. І оця звичка розпочинати Новий рік на початку весни знайшла відображення у народному святкуванні Маслениці. Дослідники відзначають, що перехід у 18 столітті на європейську традицію відзначення Нового року 1 січня для населення українських земель не було великим суспільним зламом. По-перше, григоріанський календар до указу Петра вже діяв на території України, що входили до Речі Посполитої. А по-друге, Новий рік був святом скоріш світським і стосувався еліти. Для простих людей річний цикл вимірювався найбільшими релігійними святами – Різдвом, Великоднем, Водохрещем, Благовіщенням. Христос народився, славімо Його! Це традиційне вітання, що проголошувалося від святвечора аж до Водохреща. Розрив у відзначенні релігійних свят до Нового року і після – стався у 20 столітті, коли СРСР та УНР у 1918 році видали акти про перехід на григоріанський календар. Церква ж продовжила використовувати старий юліанський. Спроба уніфікувати і примирити відзначення релігійних свят була здійснена у 1923 році. Відбулася нарада глав православних церков за ініціативою Константинопольського патріарха. Російська православна церква, до складу якої на той час входила і Українська православна церква, не змогла з відомих причин політичних прийняти в ньому участь. Хоча патріарх Тихон видав постанову, дізнавшись про цю нараду, про перехід на, як він назвав його, новоюліанський календар. Але церковний народ цю постанову не прийняв, тому через один місяць вона тим же патріархом Тихоном була скасована. Традиції відзначення зимових свят мають свої особливості. Найважливіші моменти – ритуальний стіл, колядування, щедрування, веселощі і забави. Каждая хозяйка считала необходимым изготовить новую одежду, хотя бы сорочки новые для членов своей семьи, чтобы в церковь семья шла красивая, нарядная, опрятная. И поэтому, если была возможность у хозяйки, то в осеннее время перед праздниками она готовилась. Дякую!
12 блюд, да, Святвечер, а на само Рождество уже и более обильные мясные блюда были на столах у наших николаевских жителей. В витрине можно увидеть журнал «Нива» с рисунками предновогодними и рождественскими. Здесь изображен старик, который несет елку, наверное, для своего внука. И вторая картинка – это колядования, которые были распространены на территории Украины повсеместно. И с колядками, со звездой ходили от хаты к хате, прославляя Христа и неся добрую весть. Усі сади та й обітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Нова рада стала, як на небі хвала, на гертепа звізда ясна, увесь мир розсіяла. А у тому саду сивий коні грає, радуйся. Новий рік за юліанським календарем припадає на два церковні свята. 31 грудня – на честь благочестивої римлянки Меланії, 1 січня – свята на честь Василія Великого, аскета, богослова, вченого. Нині Маланка припадає на 13 січня, Василя – на 14. Звідти й традиція святкувати Старий Новий рік. Господи, святий на землі стопа, стопи точені, позолочені. На півдні України, на теренах сучасної Миколаївщини, новорічні та різдвяні традиції складалися також під впливом національних культур народів, що заселяли ці території від початку 19 століття. Традиція щедрування, коли пили щедрівки, в яких величали хазяїв і желали їм багатого, хорошого урожаю. На Новий год було прийнято ходити з переодіваннями, так називаємо ряжені. Особливо це було розпространено в русських селах нашої Миколаївської області, коли переодівалися в різних персонажей. Якщо українці там Маланка і Василь ходили, то росіяни переодівалися і в медведя, і в козу, переодівались там в цаплю. І от такі от розігрували сцени, які були теж зв'язані з хорошим урожаєм. Сейчас это часть города, а раньше болгарский поселок, который называется Терновка. Вот у них тоже были особенности празднования Нового года. Ну, допустим, пекли специальный пирог, в который запекали фасоли. Ну, и вот когда разрезал хозяин этот пирог, кому доставалась часть с фасолью, тому Новый год обещал большой и урожай, и много радости, и здоровья, и так далее. Но вот еще такая особенность была на Новый год. Молодые люди изготавливали веточку, брали сливовую веточку, наматывали на нее там шерстяные ниточки цветные, повязывали там головки чеснока, сухофрукты, могли фасоль прямо нанизать на эти веточки. И такая веточка называлась сурвочка. И
надо было ударять близких, родных вот этой веточкой с пожеланиями добра, здоровья, благополучия в следующем году. Тут могли быть и перья птиц, тут могла быть шерсть овечья, вот как символ будущего плодородия, богатства семейного. Евреи годы исчисляют от сотворения мира. И Новый год празднуют они в сентябре месяце. По лунному календарю нет у них определенного дня. По лунному календарю вычисляется Новый год. Ну и вот такая вот особенность. В синагогах и в домах возвещают о том, что пришел Новый год, тем, что трубят в рог. Бараньи, коровьи, называется этот рог шафар. Звук такой протяжный. Тяжный, долгий. На Николаевщине проживало большое количество немцев, переселенцев из южных земель Германии. Они переселились в начале 19 века к нам и принесли, естественно, свои обычаи и традиции. Мы знаем, что елку на Новый год в Российской империи не ставили, что это традиция, которая пришла к нам как раз из Германии. И вот у некоторых колонистов в домах можно было увидеть елки, украшенные не стеклянными, не ватными игрушками, как мы думаем, а самодельными игрушками, сделанными из соломы, сделанными из бумаги, конфетами, пряниками, орехами в золоченой фольге. Століттями народні традиції передавалися із покоління в покоління. І з початком радянської влади про відзначення релігійних свят мови не йшло. На Різдво було накладено тавро буржуазного пережитку. Церква уявлялась більшовикам таким собі ідеологічним супротивником. Відповідно, і новий світ, нове світобачення, воно уявлялося без старих культурних традицій, свят. Дослідження особливостей епох – надзвичайно цікава річ. Наприклад, колекція ковзанів, що зберігається в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї, дає уяву про те, як відпочивали миколаївці на початку всередині ХХ століття. Ця світлина датується 1929 роком. На річці Інгул зібралося до 300 чоловік, всі на ковзанах. Цей зимовий атрибут на той час був чи не в кожній миколаївській родині. На ковзанах вміли кататися і діти, і дорослі. Цікаво, що перші в світі ковзани, зроблені з ікл моржів і яким вже 3000 років, були знайдені на території Одещини. У колекції краєзнавчого музею їх, зрозуміло, немає. Втім, є інші, що датуються 50-60 роками минулого століття.
Це також прикмета того часу. Є ковзани, і на яких навчалися кататися маленькі діти. Це ковзани з двома полозами, двохполозові, щоб дитина не впала спочатку. Є дитячі снігурки, причому кріпилися ковзани до взуття за допомогою спеціальних мотузків спочатку, а потім шкіряних ремінців. Є ковзани, які розкладаються, дитина росте, нога стає більшою, і ковзани розсуваються, розкладаються. І можна вже їх одягати на інше взуття. Є ковзани спортивні, спеціальні для заняття спортом. Вони дуже з довгими ножами, з лезами. Їх спеціально заточували, тобто це ціла наука. Є ковзани, які називались канади. Це ковзани, в яких займалися хокеєм на льоду. У середині 20-го століття на Миколаївщині найпоширенішим зимовим взуттям були валянки. Назва походить від дії – валяти вовну. Зазвичай вони були чорного, сірого, білого кольору і фарбовані були. Коли був тріскучий мороз, великий мороз, то валянки одягали прямо ковзани. Одягали прямо на валянки, прив'язували до них. І на санчатах каталися теж в валянках без нічого. А коли мороз трошки був поменшенький і сніг уже починав танути, то на валянки одягали калоші. Вони були із резини. І у нас є незвичайно гарні, маленькі, дитячі валянки з калошами. Для вивчення історії санчат, ковзанів, одягу зимового ми використовуємо не тільки ті предмети, які маємо в фондах, ми використовуємо також допоміжні речі. Ну, наприклад, про що можуть розповісти старі статуетки 50-х років? Це речі, які показують нам типажі того часу. Ну, наприклад, говорячи про санчата, ми можемо подивитися на статуетку хлопчика з санчатами середини 50-х років. Або побачити зображення в статуетці дівчини на ковзанах, на спеціальних для фігурного катання вже. Говорячи про зимові забави, можна побачити статуетку маленької дівчинки із сніговиком, тому що одна із основних ігор дитячих – це були сніжки та ліплення снігової паби. Про це розповідають фотографії, які є в нашому музеї. Новорічні свята з притаманними їй атрибутами, так би мовити, радянський винахід. Повернення до народних традицій і культури стало актуальним лише на початку 90-х років минулого століття. Тому сприяли і суспільні процеси. Із часів перебудови в повсякдення увійшли поняття демократизація, гласність, багатопартійність. Грудень 1991-го. За місяць до Нового року на території колишньої УРСР відбувся всеукраїнський референдум щодо проголошення незалежності України. В виборчому бюлетені одне питання. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Текст документу був ухвалений Верховною Радою України 24 серпня 1991 року. Громадяни України висловились на підтримку незалежності в усіх 27 адміністративних регіонах України. Мільйони українців проявили свій державотворчий посил. Вони прийшли і сказали так українській незалежній державі. 28 мільйонів свідомих українців висловили своє бажання жити в незалежній українській державі. 1991 рік став переламним у розвитку України. Розпочався надзвичайно складний самостійний шлях. 1 грудня 91-го відбулися також вибори президента України, яким став голова Верховної Ради УРСР Леонід Кравчук. Вітання з новим 1992 роком українці вже почули від новообраного очільника держави. Віднині наше майбутнє, наша доля залежить від нас самих. Ми маємо побудувати нову державу з власною відкритою економічною системою, своєю армією, службою безпеки, державу демократичну, правову, цивілізовану і багату. І ми це зробимо. Біловезькі, Алма-Атинські та Мінські угоди сповістили про кінець тоталітарної суперімперії
і виникнення на її терені співдружності незалежних держав. Україна стала ініціатором і однією з засновниць цієї співдружності. Саме народ України, проголосувавши 1 грудня цього року за незалежність, змінив хід історії. З огляду на сучасні події, ці слова, сказані в далекому 92-му, набувають нового змісту. Дійсно, зазирнувши в історію, можна знайти чимало відповідей. Наприкінці 80-х, на початку 90-х років в Україні розпочався своєрідний релігійний ренесанс. Відтак повернулися релігійні свята, а водночас народні традиції. В дитинстві то пам'ятаю, що ще в 70-ті роки ми ходили, колядували, там щедрували попід хати, але потім ця вся всі традиції потихеньку згасли під тиском влади. Зовсім не придавалося уваги, що це все-таки є ті народні традиції, які звичаї, які вічно жили в українському народі. Ну а на Миколаївщині, власне, от відродження таке масове оцих різдвяних традицій почалося з 90-х років, коли вперше там народний рух організував поїздку школярів на Західну Україну. Особливо все дуже пам'ятно, бо то було вперше, і ті всі перешкоди, які чинилися з боку влади, але 54 дитини із Южноукраїнська змогли поїхати в Тернопільську область. Тоді дитяча дипломатія, поїздки миколаївських школярів на захід України стали справжнім відкриттям. Чи не першим кроком у руйнації багатьох міфів, що насаджувалися десятиріччями? Перше вони побували на святому вечорі, разом із господарями гостинними їли кутю там. Ну і зрозуміло, потім колядки, вертепи, які перші наші діти побачили. Це 91-й рік був, ми запросили вертеп до себе на Миколаївщину. Я пам'ятаю, скільки страху воно нагнало, як в Южноукраїнське приїхали вертепи, як була оцеплена атомна станція, бо вони їдуть сюди підривати атомну станцію і таке і сяке. Ну, розумієте, стільки міфів було накручено навколо цього, але коли ті керівники, які забороняли, сіли і подивилися той вертеп у залі Южноукраїнську, абсолютно всі питання зникли. В цьому році у нас буде 20-й огляд різдвяних вертепів, в якому беруть участь у нас до 20 різдвяних колективів. І я думаю, що ця традиція буде поширюватися. Ну і в першу чергу ми наголошуємо, і тоді наголошували, що ми їдемо туди, щоб відроджувати ті традиції тут. В ялинкових прикрасах і вогниках відбуваються зміни політичних епох суспільної свідомості. Хід історичних подій навряд чи можна зупинити. На нього можна вплинути і спільними зусиллями змінити задля блага і добра. Адже мир і радість поза часом і поза календарем. Любові і злагоди всім нам. Щедрий, щедрий, щедрий бочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Я-на-на-на, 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 я-на-на-на.
щедрі, щедрі, щедрі в очках.